Сьогодні будь-яка ініціатива громадська, котра буде нести і проводити дискусії, нести знання і проводити дискусії навколо змісту законодавства, навколо якихось певних принципів, навколо того, щоб все ж таки встановити хоч якісь домовленості, хоч якісь правила гри, мають велику цінність. Сьогодні ми, в принципі, не виїжджаємо з регіонів. Щодня в якомусь обласному центрі чи в районному центрі відбуваються дискусії, дебати навколо виборчого законодавства. Але ми вже сьогодні маємо перший дзвінок того, що насправді говорити про якийсь особливий парадигму довіри на цих виборах теж буде важко. Що я маю на увазі? Ми брали участь у робочій групі. Ми мали, умовно кажучи, якусь можливість підтримати ту чи іншу, чи запропонувати ту чи іншу ініціативу, яка б йшла на розвиток демократично, скажімо, в принципі. Звичайно, тема табу виборчої системи, це нехай залишається за президентом, це його право. І те, що ми насправді не змогли спроєктувати, не змогли скоординувати дискусію навколо якоїсь іншої виборчої системи, яку сьогодні в регіонах дедалі більше сприймають як така, що мала би змінити якість взагалі політичного представництва, це велика проблема всього громадянського суспільства. І з цього виникає один висновок, що ця виборча система і ця виборчий закон так чи інакше буде виборчим законом тільки на ці вибори. Сьогодні вже потрібно говорити про стратегічні комунікації, про зовсім іншу парадигму, не тільки законодавства, але і системи, самого принципу політичного представництва громадян. І друге питання – це як повелися з продуктом робочої групи і що було внесено в парламент. Це найбільша дурниця, яку можна було зробити. Проєкт, який був опрацьований робочою групою, президентською робочою групою, керівництвом міністра юстиції, в принципі був внесений з такими доволі значними, я не знаю, важко сказати, спотвореннями, але принаймні він не відповідав цьому документу, не відповідав тому, що напрацювала робоча група. Хоча б у записці пояснення написано, що це цей продукт. І ось з цього починається елементарна проблема довіри. Чого раз дурять, чого раз говорять неправду, чого раз роблять неправду, при тому всьому, напевне, цілеспрямовано включають в текст законопроекту норми, котрі не відповідають Конституції. Прошу? Вони там і були. Сподіватися на те, що в нас ще будуть вибори парламентські і не одні, і чесні, і справедливі, під тиском громадськості нам потрібно завжди.